Які метелики чудові, прекрасні, різнокольорові, летять на зелень і на квіти, та як від них не порадіти. Новий навчальний рік розпочався у вихованців Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього». «Академія майбутнього» вже не перший рік співпрацює з Андрієм Васильовичем і з його командою. В цьому році у нас є така можливість, щоб ми запросили всіх людей з особливими потребами до нашого закладу, тому що ми створили ті умови, в яких буде зручно і дітям, і батькам. У нас парти, ви побачили, для різного віку, різної висоти, м'які крісла. Все це дуже зручно. Це наш спільний такий проєкт в напрямку безбар'єрного суспільства. Наші діти будуть займатися на базі Академії майбутнього понеділок, середу, а п'ятницю вони будуть займатися у нас, бо вони дуже хочуть то місце, де вони звикли, де вони вже декілька років, а іноді і десятиліть знаходяться, і їм це дуже допомагає. Сьогодні відбулось перше заняття аматорського театру «Ляльок», і вихованці вже почали готуватись до майбутніх виступів. Зараз театр «Ляльок» аматорський, який є і кружком, гуртком ляльковим, працює над індонезійською народною казкою, прем'єру якої ми очікуємо у листопаді, а вже в жовтні діти і керівники, ми будемо зустрічатися з індонезійською делегацією, яка приїде, така творча делегація, подивитися, як ми працюємо, і нам нададуть деякі поради, там, скажімо, оцінки роботи. Хлопці та дівчата у теплій, дружній атмосфері поспілкувались та провели репетицію. Вихованці та їхні близькі кажуть, що заняття завжди проходять цікаво та пізнавально. Ми сюди радо прийшли, дитині сподобалось, в нього аутизм, і ми не очікували, що в нього буде виходить все. І йому дуже сподобалася театральна ця діяльність, він тепер ходить на всі театральні вистави і сам пробується теж, виступає, все. Подобається дуже. Заклад освіти має безліч напрямків гуртків. Ознайомитися з ними можна на офіційній сторінці Академії майбутнього у Фейсбук. Викладачі радо запрошують усіх бажаючих на заняття. І ми запрошуємо всіх-всіх, хто бажає займатися на наших гуртках, всіх запрошуємо за адресами Софіївська 69А і Свободи 128, де у нас різноманітні гуртки за різними потребами, за різними напрямами. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.